Всім привіт! З вами Тетяна. Цей майстер-клас я зняла для тих, хто придбав на Etsy мою викройку. І навіть якщо ви не придбали її, але при цьому бажаєте вміти шити гарні вироби на ляльок, то це відео буде дуже корисним для вас. Адже ви зможете оцінити, наскільки все може бути просто і яку ексклюзивну і якісну річ ви можете зробити власноруч, знаючи деякі тонкощі, які я вам тут покажу. Для пошиття сукні вам знадобляться тканина, у мене це 100% бавовна бязь, викройка попередньо надрукована на цупкому папері та вирізана, ножиці, швейний олівець, якщо ви шиєте зі світлої тканини, може підійти звичайний канцелярський, запальничка, голки-булавки, нитка капронова, як правило, вона міцна, її важко розірвати, з такою ниткою шиють вироби зі шкіри. Звичайні швейні нитки, а також дві невеличкі намистинки та застібка липучка велкро шириною 8 мм. Якщо ви боїтеся працювати з запальничкою і з вогнем, то сама краща альтернатива запальничці – це ось такий клей Textile Fix. Він склеює тканини і нитки. Дуже класна штука, рекомендую. Ну і, звісно, знадобиться швейна машина. При пошитті даного виробу я рекомендую користуватися ножною педаллю. Якщо ви підготуєте дві різні за кольором та однакові за фактурою тканини, то у вас може вийти двостороння сукня. Перед початком роботи бажано тканину попрасувати. Покладіть тканину малюнком донизу, прикладіть до тканини викройку і обведіть її олівцем. Тепер складіть тканину, лицева частина до лицевої. Скріпіть булавками. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи на цій поділці. Ширину стіпка установіть на поділку 2 мм. Не забувайте початок та кінець швейного рядка закріплювати або реверсом, або спеціальною кнопочкою на вашій швейній машині, якщо така передбачена. Бачите, ось цей кусочок у нас не прошитий. Так потрібно. Тепер виріжте виріб. Тепер потрібно відрізати кути. Ось тут. Але уважно будьте, не зачепіть ось цей шов. Тепер тут. Далі зробіть надріз в цьому місці, впритул до шва, але не зачепіть шов, а також тут, тут і тут. Так само в цьому місці.
Також можна зробити декілька надрізів тут. Тепер виріб потрібно вивернути. Найважче вивернути в місцях, де дуже вузько, тому ви можете скористатися паличкою для суші. Також можна допомогти собі голкою. Важливо не поспішати і робити це обережно, щоб не порвати тканину. Тепер візьміть голку, заправте в неї міцну капронову нитку і підготуйте 2 намистинки. Візьміть голку, просуньте її в непрошитий отвір між прошарками тканини. І проколіть не посередині, а трішечки в бік від серединки. Ось бачите, оце у мене серединка, а я ось тут проколю. Ось, трішки в сторону від серединки. Далі наколюю, насаджую 1 намистинку. Хвостик ось тут у мене виглядає з цього отвору. Потім проколюю ось тут. Тепер знову просаджую в намистинку голку. І проколюю знову трошки в сторону від серединки, тільки вже в іншу. Це я роблю для того, щоб у нас було місце ось тут для нашої намистини, щоб вона ось так сюди лягла. Акуратно просовуємо голку так, щоб вона не проколола прошарки тканини. І виводимо знову її в непрошитому отворі. Нитку відрізаємо так, щоб хвостик визирав. Вивертаємо знову виріб, але не повністю, тільки так, щоб зловити ось цих 2 кінця нитки. Міцно затягуємо, зав'язуємо декілька вузлів.
1, 2. Можна ще й третій. І оскільки ця нитка у нас слизька і вона може розв'язатися, тому я користуюсь запальничкою. Я оплавлюю хвостики нитки. І таким чином нитка не розпуститься. Але якщо ви боїтеся так робити з вогнем, замажте ці два хвостики клеєм і дайте йому висохнути. Ось так виглядає. Те ж саме я зроблю і з цією частиною сукні. Зараз я покажу, як склеювати нитку клеєм Textile Fix. Ось тут я зав'язала вузлик і бачите, тут заклеєно вже. А ось тут не заклеєно. Я просто вичавлюю трішки клею. Ось так. І акуратно розмазую пальцями. Він легко знімається зі шкіри, ніяких проблем. Ось так я склеїла. Тепер вузлик однозначно не розв'яжеться. Видно? Ось так. Далі вам потрібно загнути не всередину тканину, там, де не прошитий кусочок. Скріпіть булавками. Ось так не повинно виглядати. Потрібно порівняти. Тепер вам потрібно зрівняти, чи однакова довжина. Бачите, тут довше, тому потрібно трохи тканини випустити. Ось так. Знову скріплюємо і знову перевіряємо довжину. Так. Так краще, але все одно довжина не однакова. І ще потрібно тут краще вивернути, бо це теж впливає на довжину. Довше, ще треба трошки звільнити тканини. Ось тепер довжина однакова. Коли я зрівняла довжини з двох сторін
І вони нарешті стали однаковими. Потрібно взяти голку зі звичайною швейною ниткою, бажано кольору контрастного, щоб він відрізнявся від від тканини, з якої ви шиєте. І потрібно прошити ось тут. Далі тканину потрібно тут розрівнювати. Знову розрівнюємо. Сукня повинна застібатися на спині таким чином, щоб ось цей участок, який ми не прострочили, через який ми вивертали наш виріб, щоб він на спинці лягав ось так, а потім спинка закривалась ось так. Тому на цю частину ми будемо пришивати шершавий кусочок нашої застібки липучки. Прикладіть її. Візьміть голку з контрастною ниткою, нитку на кінці зав'яжіть у вузол і пришивайте спочатку вручну. Тепер знову зав'яжемо вузол на кінці нитки. І на цю частину, бачите, ось так має застібатись сукня. На цю частину пришиваємо ворсисту частину застібки липучки. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині ось тут, а також прошити по контуру застібки липучки. Після чого ці нитки, якими ми пришивали вручну, можна буде видалити. Я пришила застібки липучки. Тепер нитки, якими я пришивала вручну, можна видалити. Тепер потрібно обробити края там, де звисають нитки. Ось на цьому краю я зав'яжу 2 вузлика. Заправлю кінці ниток в голку. І тепер просуну всередину тканини. Тепер нитки я зав'яжу у 2 вузлика.
відріжу, щоб вони були однакової довжини. Так буде легше заправити їх у голку. І вставляю голку між прошарками тканини. Вивожу її трошки далі, затягую туди нитку і трошки натягнувши, відрізаю. Ось так має виглядати край. Тут я вже так зробила. І так само робимо з цими нитками. Ось це у нас лицева частина, а це виворітна. Тому я вивожу дві нитки сюди. І тут роблю так само. Потім я зав'яжу два вузлика з цими нитками, два вузлика з цими і теж заховаю їх між прошарками тканини. Так само зроблю тут. Сукня готова. Можна наряджати свою улюблену лялечку та влаштовувати їй фотосесію і пишатися своєю роботою. А ось так виглядатиме сукня двостороння. Можна одягати на цей бік, а можна одягати на цей бік. Ось ще вам декілька варіантів двосторонньої.